Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Грабунчук. У Дніпрі відбудеться патріотична акція «Від молоді до Дня Соборності України». Тож сьогодні в наших гостях Назар Карімов, представник громадської організації «Українська етнічна громада». Назаре, ми вас вітаємо. Раді бачити в нашому прес-центрі. Доброго ранку. Тож, вам слово про акцію і про День Соборності України. Насамперед, 22 січня буде дві акції. Одна від Молодіжної ради Дніпра, від міської ради самого Дніпра в 11 годині біє великого прапора України. А друга моя власна акція о 12 годині. Дві акції буде у Дніпрі. Я думаю з представниками Молодіжної ради Дніпра про те, що спочатку проводиться їхня акція, а потім моя. Оці акції, які проводжуються з моєї боку, це про пам'ять про загиблих українських патріотів і мітинг по тих, хто загинув у нещодавній трагедії 14 січня у Дніпрі. Для молоді важливо організовувати цей день, оскільки сьогодні актуальність питання етнічних земель України досить таки актуальна з так званими референдумами Донецької, Луганської, Запорізької, Херсонських областей, також питання Криму, який окупований як 8-9 років Російською Федерацією, і досі вирішується питання в зв'язку з агресією і в 2014-2022 році. З приводу Дня Соборності України, його взагалі прийняли у 99-му році, а ось історія цього свята виглядає таки драматично. З давних-давен, з Руси України, історія Соборності і з'єднання українських етнічних земель було таки важливим питанням для керманичів Київської Руси, Галицько-Волинського князівства, гетьмані, полководців, і ось настав 1914 рік, Перша світова, Австрійська Україна, Галичина, Карпатська Україна, Буковина і Дніпрянська під Росією. Воюють вони з одне одного по обидва сторони барикад. І ось 18-й рік оголошується незалежність Української Народної Республіки, був підписаний Берестейський мир з Німеччиною, Австрією, Угорщиною, з якого Росія, тодішня радянська Росія, повинна піти геть з УНР і вивести свої війська. Навіть були договори про коронований край Галичини і Буковини, яке населяється українцями, з історицею у Львові. Було таке питання у лютому 18-му році. Далі йде гетьмана Скоропадського, теж намагався вивести питання з приводу Дону, Кубані, Криму і демаркаційної лінії між РСФСР. І наступає 19 жовтня 1918 року. Оголошується українська автономія на українських етнічних землях. У Львові там була Українська національна рада, яка створила Костя Левицький і Євген Петрушевич, який, бачивши, що незабаром Австро-Угорщина припиняє свою дію, і 1 листопада 1918 року вони оголошують повстання з українськими січовими стрійцями у Львові, і через 12 днів вони оголошують створення Західноукраїнської Народної Республіки, охоплюючи територію сучасної Закарпатської області, Рівійської, Тернопільської, Івано-Франківської, а тоді міст називався Станіслав, і Чернівці разом з Буковиною. Там був і Перемиша, і частина українських етнічних земель. А що зробилось на Дніпрянській Україні? Замість Скоропадського прийшла директорія на чолі з Виниченко і Петрюлою, і вони починали вирішувати питання, як будемо об'єднати західних українських братів наших з Надніпрянською Україною. Навіть сам Дмитро Вітовський, представник Української національної ради, Українському національному союзу у Києві передав, що зайняти українськими військами Львів передає вітання Києву, столиці Соборної України. І ось наступає мить допомоги, починається відправляння декілька мільйонів карбованців, австрійських, німецьких марок, озброєнь, кулеметів, снарядів. ЗУНЕА передає директорія заближає західнікам навіть літальні дивізії загони. 14 грудня 2018 року директорія перемагає, становиться Українська Народна Республіка знову.
А до того, 13 днів тому, 1 грудня 2018 року, у Фастові був підписаний передступний договір Західноукраїнської Народної Республіки з Українською Народною Республікою. У той момент Радянська Українська Республіка незабаром буде погрошена у зайнятому Харкові більшовиками. І 19 січня 2019 року до Києва прибувають представники Західноукраїнської Народної Республіки з представниками Трудового Конгресу, тодішнього парламенту директорії УНР, і вони обговорюють це питання. Обговорили питання про вступ, не було ніякої коректики, на яких умовах взагалі вступити західним землям до України. Було обговорення, і в ніч на 22 січня в 12 годині 30 на 22 січня вночі було ухвалено рішення директорії УНР з'єднання Української Народної Республіки Західноукраїнською Народною Республікою ухвалити. Був підготовлений навіть текст універсалу. І вранці 9 годині ранку відбулося богослужіння всіх церков в Софійському Собори і площі. О 12 починалося саме свято. Один з очевидців згадував, що прикрашена туди площа прапорами, транспарантами, погруддями, портретами українських діячів. Парад військових керував майбутній голова ОУН Євген Коновалець. Представниками війська був і Симон Петлюра разом з Винниченко, які керували цією директорією. Федір Швець зачитав текст універсалу, у якому, цитую, згадувалось наступне. «Отнині зливаються віками від'єднані частини єдиної України – Західноукраїнська Народна Республіка і Надніпрянська Велика Україна. Отнині є єдина Українська Народна Республіка. Здійснились мрії, за які жили і вмирали кращі сини України». Наступного дня був зібраний трудовий конгрес, але далі відбувалися жахливі події з приводу України. 6 лютого 2019 року був захоплений Київ, далі Українська Народна Республіка і Західна Земля, які були названі західними областями УНР. Подовжилися битви на два фронти, були харківські комуністи і біяки Денікіна Врангеля і махновці анархісти, а також поляки, які відродилися одразу після Першої світової. Природ через те, що Петлюра згодом вирішив підписати з поляками договір про об'єднання зусиль проти більшовиків, пожертвуючи західноукраїнськими землями, було не тільки віддано саму ЗУНР, а й ще й Волинь. До того моменту Закарпаття було приєднано до Чехословаччини, а намагалися захопити її угорці, яка зараз актуальна. Румунія зайняла Буковину, а Польща – Перемиші, Львів, Тернопіль, Станіславів, нинішній Івано-Франківськ. І це вкралося в це остаточний розділ України в 1921 році, у березні, так званим Ризьким мирним договором, який називає між собою Другим Друсівським перемир'ям. Так, захід України був під Польщею до 1939-го, а інша Україна знаходилась під окупацією Радянського Союзу і навіть до 1991 року. І навіть хочу звернути міф, зруйнувати про те, що справжнє об'єднання було в 1939 році, що нібито Сталін воз'єднав захід України, західноукраїнські землі до УРСР. Насправді Сталін повторив ці дії, але він зробив це кров'ю і сльозами, і репресіями по відношенню до західноукраїнських діячів і землі. Так, з одного боку, він об'єднав захід України до УРСР. Так, він пізніше приєднав Буковину, Бессарабію, Закарпаття. Однак одночасно він знекровив Україну. І ще був до того Ленін, який казав, що нібито він створив Україну. А насправді він зменшив її розмір в 1,5 рази. На той момент Паризькі конференції, тоді ще була в 19-му році, Україна претендувала на приєднання етнічних земель, як Краснодарський край, Дон, бавовний такий Бєлгород, Брянська область, Пінська, Берестейська з інших етнічними землями. Однак революція велика
17-21 року по гала, і українські діячі вийшли з боротьби у підпір'я Української Народної Республіки у екзилі. Доля така, що більшість, хто загинули, десь пережили Другу світову війну, і тільки в 91-му році Україна все-таки відновилась. Хай не в такому стані, як у НР, але все одно продовжила жити після 91-го року незалежно. А справжня єдність, соборність сталася і в 14-му, і в 22-му році. От, власне, мені здається, що 24 лютого, коли всі прокинулися, і тоді також відбулася безпосередньо соборність України. Так. Чи згодні з цим? Так, ми прокинулися 24 лютого, незважаючи на те, що ми уснули 23 февраля, як уже так, прийнято було в народі. Тож, чому важлива акція ваша і акція так «Молоді Дніпра»? «Молодіжної ради Дніпра» і моя акція. Я вважаю, що молоді, яка міської ради, а також активної молоді з університетів, річних організацій, попри партійні білети, попри свої переконання, попри свої думки, свої мрії, свої амбіції, у нас мета одна – об'єднання українських земель. Деякі кажуть, давайте до 19-го року повернемося. Важливо повернутися до кордонів 1991 року. На мій погляд, дай посуватися до агресорів не будемо. Ми не завойовники. Ми на своїй землі. І ми лише визволяємо її. Ми не претендуємо на які претензії. Слава Україні! Героям слава! І смерть ворогам! Так, ми нагадаємо ще раз, що 22 січня так відбудеться патріотична акція до Дня Соборності України. Можна, будь ласка, ще раз, куди приходити і наскільки? Отже, 22 січня 11 година буде акція від Молодіжної ради Дніпра біля великого флагштоку на вулиці Яворницького біля історичного музею. Акція «Живий ланцюг» о 11-ті, а о 12-ті годині біля пам'ятного знаку «Акту Злуки» відбудеться вже моя акція, як і мітинг вшанування пам'яті загиблих 14 січня 22-го року у Дніпрі. Я дякую вам, що сьогодні до нас завітали. Я нагадую, що ми сьогодні спілкувалися з Назаром Карімовим, представником громадської організації «Українська етнічна громада», про те, що в Дніпрі в День Соборності України відбудуться акції, які, власне, повинні кожному з нас нагадати, що ми соборні, ми єдині, ми сильні і ми переможемо зло. Дякую вам. А зараз ми перемикаємося на національний марафон «Єдині новини».